Ну, а тим часом у Росії жодної офіційної інформації про долю летючого радару А-50 чи командного пункту Іл-22 не розголошують. Активно просувають версію, що цінні літаки стали жертвами своєї ж ППО. Навіщо це потрібно росіянам? Чому їм легше визнати начебто власну помилку, ніж той факт, що Україна здатна знищувати летючі штаби? І чому їхня мершава версія не тримається купи? Розбиралася Ольга Жедецька. Літак збитий, але противник до цього стосунку не має. Таку версію знищення А-50-го просувають російські ЗМІ з подачі так званих зет-воєнкорів. Інформацію про дружній вогонь через соцмережі вони впорснули одразу. Замість коментаря лише три літери – ППО. Геть не теоретично можливий варіант дружнього вогню з боку російського ППО. На жаль, за два роки подібних випадків вистачало. За моїми даними, хохли ніякого відношення до втрати літака А-50 не мають. У СВО, на жаль, найстрашнішим і найнебезпечнішим ворогом для ПКС стала наша ППО. Та чи справді таке можливо? З одного боку, якщо вірити самим російським блогерам, спритна російська ППО за час війни вже допомогла ЗСУ, знищивши щонайменше 5 власних повітряних машин. З іншого, повітряний радіорозвідувальний комплекс А-50 та ще й летючий командний пункт Іл-22, і на додачу, занадто вже значущі літаки, про маршрути яких протиповітряна оборона не могла не знати. Тож будь-які версії про імовірний технічний збій на бортах чи friendly fire у фахівців викликають лише іронічну усмішку. На 50-му сидить, якщо я не помиляюсь, 9 операторів і ще 3 інженера бігає між ними для того, щоб вони все гарно працювало. Що стосується можливості якоїсь помилки на С-400, ну там такі системи дублювання, які не дозволяють робити ці помилки. Не дозволяє там кому попало нажимати кнопку і куди попало пуляти в небо. Ну, це неможливо. Офіційно Росія втрати літаків не підтверджує. У Путіна питання переадресували до Міноборони, а там мовчок. Щоб заповнити цей інформаційний вакуум та в жодному разі не визнати переваги ЗСУ, кремлівські політтехнологи вигадали це ганебне для власних військ пояснення, вважають фахівці. Ця політтехнологія, в першу чергу, розрахована на загальний загам, да, на росіян. Вони ж, коли воюють в Україні, вони ж ніколи не визнають, що це українці їх б'ють. Вони розповідають про різних найманців, про американців, поляків, канадців та інші біолабораторії. Тому що соромно програвати Україні, а от не соромно програти НАТО. Знешкодження цих двох літаків – це просто таке знущання, це плювок в обличчя всій російській повітряній еліті. Це над ними будуть ще онуки тих, хто зараз є, будуть лозувати за це. Тому що це самий захищений повітряний об'єкт, що один, що другий, в Росії, ну, окрім президентського літака. І в це влучила ракета. А те, що поруч був, ще й знищили командний пункт, то це вже, ну, взагалі, це скрепи подрива. Дивуються неоковирні думці про криворукий friendly fire і західні аналітики. В Інституті вивчення війни вважають, якби це і було правдою, означало би катастрофічний провал з боку російських сил. Невстановлені російські суб'єкти створили качку про те, як російські сили збили А-50, щоб запевнити російських пілотів, що польоти над Чорним і Азовським морями все ще безпечні і що причиною інциденту була людська помилка. Незрозуміло, чому російські пілоти мають почуватися комфортніше з думкою про те, що їхні наземні засоби протиповітряної оборони є настільки некомпетентними. Хоча, вочевидь, для професіоналів таке припущення купи не тримається. І загарбникам, що утримують південь України, нині тривожно. Я думаю, що професійні військові російські розуміють, про що йдеться, що тепер звільнення Криму і атаки по Криму, і взагалі, що він знаходиться під загрозою, це вже не є фігурою мовлення. Це реальна перспектива. Оскільки у росіян була перевага в повітрі, вони могли безкарно бомбардувати нашу територію, а тепер такої переваги явної немає. А ще немає віри ані російському керівництву, ані так званим російським воєнкорам. Але це вже давно не новина.
Ольга Жудецька, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».